Ганна Ярменчук-Гручман живе і працює у Волочиську. Вона член національних спілок художників та майстрів народного мистецтва. В її творчій біографії 6 персональних виставок місцевого, обласного та всеукраїнського масштабів. Щоправда, у Хмельницькому музеї сучасного мистецтва художниця репрезентує свої роботи вперше. Коли знайомишся з творами Ганни Михайлівни Ярменчук-Гручман, то виникає перше відчуття, що вона універсальний митець. У Анни Михайлівни ми можемо побачити і традиційну, і надзвичайно красиву авторську писанку, і прекрасні розписи, яким немає аналогів в Україні. Художниця розвиває традиції народного розпису, проте у власному стилі. Покликання сучасного мистецтва Ганна Ярменчук-Гручман бачить у естетичному опорі злу. Це моя необхідність, щоб було добро, щоб ми бачили, цінували тих, хто коло нас поряд, щоб пам'ятали про батьків і цінували діточок, щоб ми пам'ятали свої цінності, від яких нам дуже, зараз, наприклад, багато хто відмовляється. Окрім декоративного розпису, на виставці «Робімо добро, творімо красу» представлені писанки, травленки, миски, глек. Усього 60 творів. Споглядаючи твори художниці, ніби потрапляєш у світ гармонії. У кожному новому творі художниця прагне, передає нам любов, духовну красу людини, любов до життя. Мовою фарб розповідає про радість та добро. Виставка Ганни Ярменчук-Гручман триватиме у Хмельницькому музеї сучасного мистецтва до 20 січня.